Доброго дня! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал «Парфум емоцій». І сьогодні я хотіла з вами поговорити про такий прекрасний аромат, як теракота від Guerlain. Зараз у нас літо, таке гарне, прекрасне літо. Вже в нас розцвіла липа, дуже ароматна, з таким приємним, сонячним ароматом. І чого я захотіла сьогодні поговорити іменно про цей парфум? Теракота від Guerlain, він уже знятось, його не дуже де є, знайдеш. Ну, може ще хтось хоче дістати, можна буде його дістати у колекціонерів, може в когось осталося, по наслідству комусь передалося. Це такий аромат, дуже теплий, яскравий, і він дуже гарно дивиться і благоухає, іменно коли розквітає в нас липа. І зараз пора квітіння іменно липи. І липа, коли вона квітне, вона така ароматна, така приємна, така сонячна. Вона не просто запашна, вона ще й нам допомагає як фіточай для здоров'я, для настрою, від різних застуд. І от я взяла цей парфум. Це такий гарний парфум. Він зроблений в 2014 році в Франції. Це не ніша, це елітна парфумерія, але вона старої школи. От всі парфуми старої школи, вони мають свій стержень, вони дуже такі приємні, в них передається більш натуральність. От зараз почали всякі парфуми робити, начебто і дорогі, і такі яскраві, і різнообразні, там, як і хочеш. Но у них немає цього стержня старої школи. Тут все більш натуральне, от натуральний аромат природи самої. Цей парфумчик у нас, отакі коробочки біленькі, дуже гарні. Вона вроді проста, ну, вона лаконічна, ніжна, приємно в руки взяти. Тут у нас знаходиться цвіточок липи. Тут у нас знаходиться такий флакончик. Такий у нас флакончик. Круглий, сонячний. Це є квітковий парфум з такою кришечкою дерев'яною. Тут у нас сонечко на металічній такій емблемочки. Ну, як вам сказати? Квітковий аромат сонячний. Тут усі зібрані ноти сонця, настрою, гарного, приємного, такого благоухання самого аромату. Можна сказати, сонце в флаконі. Да, як сонце в флаконі. Так він як називається, так і благоухає. Зараз я нанесу на себе. О, ще нанесу на себе. Ой, яка красотища. Зразу пішло. Ну, вроді сонячна така композиція, білоквіткова, але як ви тільки на себе наносите, зразу аромат тіари. От в мене це тіара аромат, іменно з таким жасміном, ну жасміном таким, що в'ється в нас по арочці. Дуже багато такого квітіння от біля моря, на курортах. Там дуже багато такі арочки біля домів ідуть в санаторіях, і в них такий жасмінчик в'ється по арочці. І дуже багато-багато на ньому таких дрібненькі-дрібненькі жасмінчики. От зразу, як я на це наношу, він дуже гарний літом. Літом, коли іменно цвіте липа. От в них якась є така ноточка, і яка поєднується з таким великим парком, благоуханням липи, і от десь жасмінчик біля вас цей зацвів. І тут відчувається бергамотик. От бергамот мені відчувається. Кокос. От як вже він замилюється, вже під кінець, вже так він, ні, ну як я неправильно виразила, замилюється. Він не замилюється, він як уже так стоїть на вас довго. Він, ну чуть-чуть, да, є уходової косметики тут, такої похожої, як у нас, для загару, там щось типа такого. Ну, він такий більш природній, ніжніший, літом дуже яскравий, звучний, шлейфовий. Шлейфовий аромат, стійкий. Чим довше він у вас знаходиться, тим він у вас стійкіший набагато, яскравіший. І такий він більш видає вже як
трошки ви поносите, відчувається потім такий ваніль, кокос, чуть-чуть мускусу, бергамотик, тіара. Ну, він так не міняється. Він от як сів на вас, і ви йдете і благоухаєте такими квітами. Яка емоція в мене викликає цей аромат? Він в мене викликає такий курорт. Ви десь пішли на море. У вас зранку, у вас дуже гарний настрій. Ви нанесли на себе цей аромат, ідете і відчуваєте аромат квітів, бризу моря, сонячного такого гарного настрою, легенький вітерець, ваші думки самі приходять вам в голову, ви роздумуєте про гарний настрій, про гарний відпочинок, відпочиваєте, все вас залишається десь позаду ваші неприємні там настрій, ваш там щось таке, що вам потрібно щось зробити, думки про роботу, думки про сім'ю. Ви просто йдете, насолоджуєтеся цим ароматом, прислухаєтеся до себе, як ви гарно благоухаєте, на вас поглядають і бросають взори гарні чоловіки, і вам приємно на душі. У вас попереду цілий місяць відпочинку десь на гарному курорті. Якщо комусь сподобався мій відеоогляд, можете подивитися, пошукати, прислухатися, випробувати цей аромат. Може, в когось є він вже. Напишіть мені про свої враження, які відчуття у вас цей аромат викликає, подобається вам чи не подобається. Мені, наприклад, Герлен дуже подобається ця марка, але мені більш подобається не новоділи їхні, а іменно от старі парфуми. Ну, що ми поговорили з вами про цей прекрасний парфум, будемо закінчувати на цій ноті. Якщо вам сподобалося, ставте мені уподобайки свої, лайки, пишіть відгуки, підписуйтесь на канал. Дуже вам вдячна, до побачення, до нових відеооглядів.